Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. 122 нових інфікованих коронавірусом виявили на Черкащині за добу. Загалом на COVID-19 захворіли 3881 людина, повідомила Суспільному керівниця обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошова. 2274 пацієнта одужало, 52 померло. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні за добу виявили 3627 нових хворих. Станом на 29 вересня в країні коронавірус лабораторно підтвердили у 204932 людей. 4065 із них померли, 90250 пацієнтів одужало. У парку, на ганку школи чи в імпровізованій літній аудиторії. Так, під час карантину навчаються учні Золотоніської гімназії імені Семена Скляренка, розповіла її директорка Любов Денисюк. Каже, таким чином хочуть убезпечити дітей від коронавірусу і зробити навчання цікавішим. Чи подобаються школярам уроки просто неба та як до новацій ставляться вчителі, про це у сюжеті Ольги Горжій. За розкладом на шкільному подвір'ї у 4 А урок «Я досліджую світ». Замість звичайних парт і стільців – пофарбовані піддони. І сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати разом з Кариком і з Валею світом комах. Спочатку перевіряють, що діти знають про мурах, потім тести. Усе у невимушеній атмосфері, розповідає вчителька Олена Уварова. Каже, математику на вулиці не поясниш, а от гуманітарні науки – запросто. Українська мова, я досліджую світ, взагалі діткам дуже подобається. Практичні роботи виконуємо різні на вулиці. З задоволенням діти йдуть, здивували, поведінка ідеальна, подобається. А ще так можна наочно пояснити незрозуміле, додає вчителька. Та й слухати нове так цікавіше, каже четвертокласниця Маргарита Постригань. Мені дуже цікаво було те, що у мурах немає вух, вони чують за вібрацією. Я цього раніше не знала. На вулиці там більше свіжого повітря, якби голова швидше працює. Не треба виходити до дошки, додає Анастасія Щепетна. На піддонах, каже, зручно. Тут ми можемо, наприклад, опертися об щось, можемо в будь-якій позі сісти. І не так жарко, як в класі. Уроки «Просто небо» почали проводити не з 1 вересня, а ще 4 роки тому, каже директорка гімназії Любов Денисюк. Тоді про це попросили батьки. Це аудиторії призначені не тільки для молодшої школи, і для старшої також, але ж їх не так багато. От ми налічуємо 7 таких аудиторій, 7 таких локацій. Приміром, на ганку школи, додає директорка, літню аудиторію облаштували батьки другокласників. Поруч 1 В. У дітей урок української. Увага! Зараз ми з вами згадаємо літери, які ми вчили протягом останніх уроків. Зникають стіни і в буквальному, і в переносному сенсі. Діти краще навчаються на вулиці, чим у класі. У нас буває, перерви не співпадають, тому це ще й концентрація уваги під час перерв. Навчаються гімназисти й у шкільному парку імені Сухомлинського. За часи правління Генріха II. Тема уроку – Робін Гуд. Хоч це і не Шервудський ліс, де він жив, але мимоволі поринаєш у літературу, говорить семикласниця Євгенія Шитік. Робін сам жив в лісі, і ми відчуваємо ту атмосферу, яку він відчував. Це дуже корисно для здоров'я, це цікаво, завжди весело і це класно. Поки на вулиці сонячно, уроки у парку проводитимуть регулярно, розповідає вчителька Світлана Буряк. Це і безпека для дітей, і своєрідний відпочинок. Скупчення немає, дітки дихають вільно, ми навіть знімаємо масочки, дезінфікуємо ручки, посміхаємось, можемо пересісти з лавочки на лавочку. Так і твори сприймаються по-іншому, каже семикласник Євгеній Деньга. В класі воно якось, не знаю, неуютно, а тут природа, тихо, красиво. Навчання «Просто небо» так сподобалось і вчителям, і учням, розповідає директорка, що навіть стають у чергу. Навчатися у зеленій аудиторії кожен клас може по 3-4 уроки. Батьки вигадали навіть настільчики покриття теплі і готові займатися і в куртках, якщо, звісно, погода буде дозволяти. Ольга Горжій, Олег Куриш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Без гарячої води протягом 6 місяців живуть студенти гуртожитка номер 4 Черкаського державного технологічного університету, розповіла Суспільному голова студради Юлія Загоровська. Каже, миють посуд холодною водою, а щоб покупатися, щоразу гріють її у каструлях. Чому немає гарячого водопостачання, Наталя Старинець з'ясовувала. Тут у нас має бути гаряча вода, хоча холодна. Так і з цього крану також холодна. Також має бути гаряча, але завжди хоча холодна. Студентка третього курсу Анастасія Корнійчук розповідає, гарячої води у гуртожитку немає від червня. Ми хоч і якось вже навчилися все правильно, але дуже тяжко без гарячої води. Аби покупатися, колежанка Анастасії Вікторія Дудник гріє воду на плиті. Ми змушені постійно гріти холодну воду, щоб і помити посуду, і для своїх собак, помити голову, майже для всіх нужд. Нам потрібна гаряча вода. Із 5-літровим бутлем теплої води йде митися п'ятикурсник Олександр Ганенко. У нас, на жаль, немає гарячої води. Ми постійно гріємо воду в баклажках. І ми так миємося. Бо що не можна витерпіти холодної води, особливо осінь. Бо що можна заболіти і якраз вірус цей же. Так що приходиться, до речі, користуватися таким методом. Сказали, що колонка десь трубу прорвало. І доводиться чекати, поки її відремонтують. Гарячого водопостачання немає вже майже 6 місяців. І ця проблематика доволі актуальна у гуртожитках. Чому? Тому що навіть як у нас вийшла ситуація, що сказали, що це трубопровід нашого університету. Порив на мережі стався 3 липня, говорить проректор закладу Микола Куницький. Пояснює, чому до цього часу не полагодили. Головний інженер почав займатися, стежувати, де цей порив, поки виявили порив, визначили підприємців, які це повинні робити, хто має ліцензію, хто має право, хто не має права. Так сталося, що до початку навчального року ми це не встигли зробити, відповідно головний інженер написав заяву і звільнився у зв'язку з невиконанням своїх повних обов'язків. Мережа знаходиться на балансі університету, Черкаського державного технологічного університету. Відповідно, це їхня власність і вони повинні виконувати роботу. Ми є надавачами послуг, але до межі балансової належності. Тобто ми готові подати теплоносій хоч сьогодні, але їхня мережа не готова, там порив. Ми їм показали місце пориву, їхня справа – здійснити ремонт. Перед нами знаходиться теплова камера номер 1, яка належить теплокомуненерго. За зовнішньою стінкою знаходиться тепломережа, яка знаходиться на балансі чи ДТУ. Порив десь стався від теплової камери десь приблизно 3-4 метри. Десь будемо рахувати, що десь приблизно тут. Сьогодні, додає Микола Куницький, заклад освіти має отримати дозвіл на розкопку ділянки, де стався порив мережі. Після цього, каже, розпочнуть роботи. Встигнути планують до початку опалювального сезону. За попередніми підрахунками, ліквідація пориву вартуватиме закладу 50 тисяч гривень. Наталія Старинець, Анатолій Бойчук. Новини на Суспільному. Черкаси. Теплого одягу потребує Черкаський центр реінтеграції. Про це розповів Суспільному його директор Іван Бондар. З його слів, з настанням осені така проблема актуальна щороку. Який одяг потрібний, розкаже Тетяна Рева. Ми з братом лежали в лікарні. Нам треба було вже виписуватися, а з житлом була проблема. Наш будинок згорів. Ми жили за Смілою і не знали, куди дітися. І цей центр нам допоміг. Олег Гуленко розповідає, як потрапив до центру реінтеграції. Каже, в складний період його спеціалісти допомогли знайти роботу, забезпечили усім необхідним. Та є речі, додає Олег, які підопічним центру потрібні завжди. Одежда, взуття, звісно. Одяг, взуття, звісно. Це найголовніше, бо скоро зима. Микола Нещадименко в центрі реінтеграції перебуває 2-й рік. Говорить, потрапив сюди через складні життєві обставини. Тут, додає, знайшов прихисток. Соцпрацівники допомогли з роботою. Говорить, бракує одягу. Починає від білизни і закінчує теплим одягом. Бо в нас багато нових людей,
скоро ж зима. Як розповів директор Центру реінтеграції Іван Бондар, у цьому закладі допомагають тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Нині тут 30 осіб. Директор центру додає, допомогти можуть усі охочі, хто має непотрібний одяг у хорошому стані. Толстовки, світера, там такі вже теплі речі потрібні, тому що буває, даже приходять такі люди, які ми не можемо прийняти, але вони потребують удітися, передітися, бажано б лучшого, щоб, бо тому що ну, багато таке, що ну, думають, що бомж, він надіне все, але це теж люди і вони кажуть до хороші речі, але приходиться потім їх викидати. Потребують теплих речей в жіночому кризовому центрі, говорить його соціальна працівниця Вікторія Литвинюк. Ми приймаємо одяг по сезону в гарному стані, тому що буває так, що привозить поліція нам мамочок, вона в чому вибігла, в тому і приїхала. Зараз у нас дуже актуальна потреба – це памперси, це дитяче харчування, малютка, малиш і карапуз, каша, тому що є груднички. Це мами-переселенки, у яких ще не поновлені до кінця всі документи. А це працівник центру Сергій Козленко привіз чоловічий одяг, що передали знайомі. Хороший такий, якраз похолодав, ще піджак, сорочка там, ну таке, сорочки. Принести одяг можна до приміщення Центру реінтеграції у Черкасах. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. І більше про новини дня у програмі «Сьогодні головне» о 19:00. До зустрічі.